бачимо, готуються обидва колективи. Блейд, тренер колектива Movistar Riders, готує свій колектив до боротьби, а герої завжди готові. Ну, подивіться просто на Кейдіана. Ну, хіба цей хлопчина може бути не готовий? Я так не думаю. Отже, друзі, пістолетка 0-0. Вибір колектива Героїк. Вони саме у нападі. Для вас коментує UAMERT. І побігли. Сосол, С'юж. Готуються хлопці наступати. Якщо займається плейграунд номером 4, це Ставан. Ябі. Так само під коротким. Кедіан. П-250. Бомба є так само. Готується Ставан. Ябі. Перевірив, не знайшов. Піднімається трошечки Ябі. Ставан. Готує. Свій момент, щоб залізти, але тут димочок, який залітає від колективу, я так розумію, наступу. І проблема вже є. С'юж падає. Сосол знаходить на довжині опонента. Ставан. Мінус по Мартінезу. І підсадочка не спрацювала так, як треба було. Але спрацювала на мінус. Виживає Алекс, але гине Мартінез. Далі Алекс треба буде тримати точку Б. Тут 4 гравці колектива Movistar. Вибачте, Героїк. На позиції. Алекс намагається забрати Ябі. Просто не вийшло. Тезас мінус по Алексу. Мопос. Готується проти Тезаса. Мопос далі. 42% здоров'я. Мопос мінус по Тезасу. Далі Ябі. Мінус по Сосолу. Мопос гине. Друзі, головне відбити гарну таку пітюню. Movistar Riders. Бо насправді пістолетка якось далеко від них пройшла. Чжбет пропонує нам коефіцієнти на другу мапу. 8.77 на Movistar Riders. 1.06 на Героїк. Друзі, не забувайте про 200% бонус на депозит за кодом MC від Чжбет. По банеру в описі трансляції можете пройти і скористатися нагодою отримати цей суховитий бонус від Чжбет. Мартінес. Трошки відходить. Набирає дистанцію. Шукає супротивника. Кедіан. Далі чекає. Кедіан. Проходить по мідлу. Сосол. Шукає супротивника. Сосол. З діглом. Мінус відстав на Сосолу. Ну і Тезис. Далі Мартінес. Далі чекає. Лепке тягнення від Героїк. Вони йдуть на точку Б. Своєчасно вони оцінили сили опонента. Вихід далі. Стаун трошечки дає. Це, звісно, шуму. Але проходять далі на порожній план Б. Все ще порожній план Б. Не встигли перетягнутися Movistar Riders. Бомба буде і є вже встановлена. Це другий для героїв 100%. Але Movistar Riders навіть не стоять по позиціям, не очікують якісь підтискання. Вони просто відійшли, залишають за собою Фамас, що головне, скаут, що дуже важливо, та два дігли з димочком від Девіга. Головне, армори, звісно, усіх, окрім Мопоза. Але Мопоза, на жаль, Девіг не має влучання. С'юж розуміє, що там засідка. Відходить С'юж. Мопоз позиції. Гине С'юж. Гине Мопоз. Ну, втратити в цій ситуації лише гравця. Без армора з діглом. Це ліпше, що могло статися з Movistar Riders. Так ще й Мопоз зробив наостанок мінус. Це взагалі півперемоги, як мені здається. Для Мопоза особисто. Тому 2-0, друзі, 2-0.
Третій раунд. Тезис. А є світлова. Став далі проходить. Сьюшха є. Так само закидує. Сосол. Далі хає від Кедя. На Девіх отримує шкоду. Мартінес так само. Сьюш. Відійшов. Ябі. Мінус по Девіху. Гарний мінус від Ябі. Далі Стаун. Збираємо опуза. 4-3. 4-3. Ябі. Алекс очікує. Алекс зараз вийде. Як вийде, відчиняє двері. Є ще папусо соло. Ябі. Ну, Алекса взагалі не було якось. Але прострілом знаходить Стаун Сусола. Далі підсадочка. Алекс. Забирає Дігл. Що буде відходити? Та відходить і залишає Фама собі. Ну, чи залишить, ми ще дізнаємось. Але поки що планує. Поки що дійсно планує. Планує Алекс. Стоїть під фонтаном. Але не йдуть героїк. Розуміють, що якщо навіть вони загинуть, то втрати економіки. Ну, таке. Таке перспективи не дуже, не дуже. І взагалі, ну що вирішить оцей Галіль, що в нього зараз є в руках? Ну не знаю, в нього була б емочка, якби він загинув. Тому... Ліпше вже Галіль, ніж емочка. Каже... Каже в нас колектив героїк. Ну, ми бачимо, що це все аудиторії, звісно, колективи сидять в майже порожньому залі, в сенсі немає глядачів, немає нікого. Але нагадую, друзі, що це стрім Б, тому це, ну, основний стрім, тут не показують нам енкаунтерів з якимось там, не знаю, менеджерами команд, чи... якимось стафом ще, немає там 24/7 гри в теніс. Але цілком умови, в яких знаходяться колективи, ну, типу, не змінюються. Це стабільність. Це база. С'юж. Трошечки. Відходить Ябі. Готується вихід. Готується вихід колектива. Героїк. Мінус від Ябі. Девіга він забираємо. Чудовий мінус. Димочок далі. Стягується. Знов світлова. Знов світлова. Мопуз очікує. Забирає першого, другого. Є шкода. Але далі розміни є. 2 в 2. Ситуація все ж таки з божою допомогою. Не знаю. Героїк вийшли у рівність. Далі Кедіан. Дуже погано від нього. Але було є. Вихід Кедіан. Яка ініціатива. Забирає супротивника Мартіна з Діглом проти двох. Треба знайти С'юша. С'юш падає вниз. Кедіан. Кедіан відійшов. Мартінес зараз буде забирати С'юша. С'юш падає. І далі Кедіан. Не добиває. Ні, все ж таки добиває. Все ж таки добиває. Кедіан. Гарний мінус по Мартінесу. І це 5-0. Навіть нас трошечки клінфіт. 4-0, вибачте. Але в будь-якому випадку навіть Клінфі трошечки очманів від такої ситуації. Він такий, о боже, вони це виграють. Ну я дійсно, якщо чесно, так само цієї думки. Не знаю, чисто математично вони не повинні були вигравати. Ну от вони не повинні були вигравати. Бо враховуючи те, що коли гравця ще вбивали на монстрі, другому гравцю залетіло, вибачте, на мінус 80. Просто по АОЄ. Це, ну, вибачайте, звісно. Такий собі контент. Таке грати некомфортно далі. Але після цього якісь розміни дивовижні. Дивні дивовижні розміни. Все таке, я навіть не знаю. Ой, ну, вийшли, розмінялись. І молодці. Повірили себе і далі продовжили. Продовжили, я думаю, вже п'ятий це робити. Авік, звісно, є в Мартінза. А наша тобі Авік, якщо ти вмираєш, друже? А як так вийшло, що тебе вбивають, друже?
Ну, такое. Далі. А ще простріли. Мінус від Ябі. Збирає він мопоза. Далі. Девіг мінус по Ябі. 3 в 3 ситуація. Сьюж проходить під точку А. Намагається знайти супротивника. Але поки що там готується Алекс приймати свого опонента. Димочки розкидуються. Чекає Сьюж супротивника, друзі. Ну і знаходить Алекса. Все ж таки, Сосо в близькій позиції. Для нього без варіантів, друзі. Сосо так само гине. ТСС гарний мінус. Девіг. Один у три. Але Айк залишає. От таке. Девіг. О, треба його знайти. Знаходить ю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, непогано! Not bad, Сьюж, звісно, забрав декількох гравців. І на цьому, в принципі, раунд завершив. В принципі, друзі, якщо ви забираєте декількох гравців, зокрема 5, в раунді, то частіше за все раунд завершується вашою перемогою навіть, але не завжди. Тому дивимось, готується хає, є хає під соусола, дуже сподобалось соусолу. Останок просто вступає з тобою, розумієте? Так, це я. Окей. Опас. Ає. Піду я. Флешка, Мопас. Чекає Кедяна, Мопас чекає Ябі. Кедян виживає, Мопас. Ну що з тобою сьогодні таке? Ябі, ну тепер ж ти знайдеш. Ти знаєш, що це Мопас? Мопо зверху, ні, не знаю. Не знаю, Мопо зробить мінус по Ябі, але Сьюж, Кедіан та Тезис проходять під точку А. Точка вільна, вихід від Мартінеса зараз лише може якось плутати карти опоненту. Ну і Тезис. Сьюж чекає, Моло є на позицію. Сьюж дивиться спину, Кедіан. Перший мінус є. Далі відійшов. Сьюж, треба вже дивитись обличчя ворогона спиною. Гине Тезис, але Сьюж у розмірі. Девік. Як це Сьюж? 12 HP, робить 2 мінуси. Отакої, друзі. Це 6-0. І це дійсно потужно, друзі. Це сильно. Продовжуємо далі. Це вибір колектива героїв, друзі. От коли я кажу, що героїк, я навіть не бачу, як вони віддадуть опоненту 10 раундів, я про такий героїк кажу. Дуже впевнена гра проти, нагадую, топ-44. Звісно, рівнятися на ці рейтинги я б не став. Бо іноді таке стається, що топ-14 переграє топ-5. Мінус таке. Але Тезис мінус по Мартінезу. От тут це той самий випадок, коли треба прислухатися до рейтингів, коли треба все-таки зважати всю цю історію. Малеєм, Тезис готується далі пройти. Тезис готується, світлова є, прохід далі, Девіг відлітає. Після цього прохід далі соло забирають. Як? Алекс каже, боже, бережи мене. Та ні, не вберіг. Мопос останній. Треба йти на сейв, друже. Та ні, куди ти дивишся, йди на сейв. Кого ти вже забираєш? Просто подивіться на HP, героїк. Звісно, це були пістолети, здебільшого. Але жодної шкоди. Просто це флоулес, і не тільки флоулес. Це взагалі ідеальний раунд.
Чистий раунд. Чекає поки що Мопос свого момента. Ну і все. Відходить, бомба вибухає. І це 7-0. 7-0. Тактична від Movistar Riders намагається щось змінити. І в нам накидають трошечки біта. Чуємо, слухаємо. От то вже діло. То вже діло. Я розумію. І таке навіть можна трошечки відволіктись від 7-0. Звісно, гравцям таке не вмикають. Гравці про гру взагалі-то думають. Але якщо глобально так подумати, то важко. Важко Movistar Riders. Теза 44. І далі розкидка. Теза дійсно шкоду отримав. Кедян відходить на респавн. Алекс перевіряє коннектор, звісно, нікого не знайшов, і стягується. І стягується. І робить це добре. Я казав, відносно миттєво. Моло, с'юж. Тезис. Передивляється позиції С'юш. Ну, треба діяти вже. 45 секунд, друзі. Звісно, Мопуза забрали. Файно, круто, здорово. Неймовірно чудово. Але що з того? Треба йти в наступ. Якщо бомбу на... Забирає першого, другого побачив. Є була ще шкода по супротивнику. С'юш далі забирає Девігала. Алекс теж падає від Тезиса паралельно. Ставен вже за віком. Кеті не лише одного втратили. Далі флешка під точкою. Є димочок. Стягується Мартінес до свого тіммейта. Сол. Відійшов. Тезис розуміє, що тут халепа. Розуміє, що там халепа, а це точка Б вже. Як вони прочитали просто цей момент? Мартінес на точці А розуміє, що це була точка трошки інша. І нічого вже не зробиш. Вихід Мартінес з Тезуса збирає. Ну це, звісно, файно. Але ще й мінус від Мартінеса по С'юшу. Мартінес збирає ставна. Ябі. Ну, вибач, друже, в тебе точка Б, до речі, треба її захищати. Але я розумію, що вже часу немає для Movistar Riders. Хоча, як мені здається, якби Сусо був в коннекторі, і Мартінес зато робив те, що він робив, то вони б встигли на точку Б. Тактично не спрацювало, але це хоча б було цікаво. Це було кумедно. От, ми дивимося ще. Мартінес гарно, Мартінес. Молодець. Хоча, з іншого боку, він три мінуси зробив, наскільки я пам'ятаю, в минулому раунді. І в нього лише 5 фрагів. Ну, взагалі не вбивають навіть Movistar Riders. Їх просто бувають поперед цього. Сол знов гине. 8 раундів відіграв, 8 раундів. Відлетів, хоча це 9-й. Все ж таки, один раунд він вижив, засейвив. Ябі. Отримав інфу по опоненту.
Сьюж, Ябі. Знов таки, напруження під точкою Б. Тільки зараз Тезас намагається знайти хоч когось під точкою А. Шукає супротивника, Ябі проти Мопоза. Мопоза. Оп-оп-оп-оп, перевірив. Ой-ой-ой, непогано. Тезас. Проходить банан тим часом. Моло ще один накидується. Ябі, хає під близьку позицію. Вихід відставна. Розуміє, що нікого не бачить. Вихід далі. Ставен. Намагається знайти. Думаю, що є. Хевен відкритий. Девіга. Простріл. Простріл ніякий. Девіг робить мінус. Але далі Ставен. Витягує. Витягує цей мінус все ж таки по Девігу. Далі Тезас у спину. Треба його забирати. Але ні. Пропускає свого опонента. Алекс далі проти Кедіана. Кедіан робить мінус. Ставен забирає Мопоза. І це притягнення під точку А. Мартінес вже стягується, 3-1. Миттєво, здавалося, все контролює ситуацію міста Райдерс, але ні. Але ні, це 9-0. Куди не йди, там героїк, друзі. А ви можете піти і отримати чудовий бонус 200% на депозит від панства з GGBet. Друзі, не забувайте про код MC, без нього ви не отримаєте той бонус. Тому за банер в описі трансляції натискаєте, вбираєте суму поповнення, вписуєте цей код MC, великі літери, англійською. І те, 200% вже в вас від GGBet. Тезас забирає Алекса. От здавалося б, все, Алекс там зробить мінус і проблема починається для героїк. Але це обмежилося ще проблемами з HP для Тезаса. Алекс гине. Це вже не те, на що розраховували хлопці. Це вже не те. Зносить лова. Ставен проходить. Тезис. Ну, все ще чекаю опонента на довжині. Моло. Девіг. Пився вихід далі. Знов грає. Моло знов таки. Чекає Девіг в близькій позиції. Стаун вихід. Забирає першого на короткому. Мартіна згине. 27 секунд. Вихід під конектор. Це перетягнення під точку А, бо під точку А вже знов пускає Тезас. Кедіан збирає Девіга, солостанній. Тут, знаєте, друзі, вже куди не піде, усюди перемога. А, друзі, сосол відлітає. Ну, знаєте, друзі, таке відчуття, ніби от не грають деякі гравці, сосол, Алекс, 2 на 9, 1 на 8. Колектив міста Райдерс. Я вже, може, переймаюсь, чи в них якісь проблеми зі здоров'ям. Може, десь протягнуло. Якийсь вітерець. А ви, друзі, щоб вас вітерець не дістав, щоб ви були здорові і завжди у теплі, можете перейти за банером в описі трансляції, натиснути на банер з Вілатом і отримати наш чудовий мерч. Флісочки, худі, футболки, шапочки, друзі, щоб холодно не було, бо зараз чи то вночі мінус один, чи то плюс 5 в день. Ну, ви розумієте. Треба завжди берегти себе, тому, друзі, переходьте, обирайте, що вам до вподоби. Не забувайте, що відсоток ми пораховуємо на допомогу Збройним силам України. Марш від Мейнкаста. Це тема. А ми далі продовжуємо. 10-0. Мартінес відходить з мідла. Алекс. Під конектором. Тезис. В мідлі подивився, нікого не знайшов. Далі проходить. Все ще шукає. В Тезиса, до речі, ви бачите, та? АК-47 такий. Чисто скромний. Скромний АК-47 із наліпками Тезис на АК-47. Ну, друзі, це теж треба іноді.
до себе ставитись повагою. Ставен зараз буде гинути від Мартінеза. Ні, Мартінез утримав хаї і відбігає просто. От такої. Що не візьмеш? Що ти візьмеш від нього? Далі розкидка, є ще світлова. Ставен збирає соло Мартінез мінус по Кедіану. Ставен мінус по Мартінезу. 4 в 3. Алекс. Алекс гине. 4 в 2. Мопос підтягується. Знаходить Ставна. Ні! С'юж! Ставна випалює. Мопос все ж таки його забрав. Ну, Ставн гине. Це факт. Гине Мопос. Це факт. Девіг залишається у стадіум. Це теж факт, друзі. Тут буде десь 16-2, друзі. От давайте так. Я не вірю, що це буде 16-0. От такое. Ну, такое, Девіг чекає. Чекає, шукає. Щоб його не вбили. І не вбивають. 11. За героїв. І нічого сказати, друзі. Тут слова, друзі, зайві. Вони дійсно зайві. Подивимось далі. Мол, від Кедіана. Чекає опонента Девіг. Мінус по Ябі. Хає під Кедіана. Але від Кедіана не така вже й хає. Ладно. Мопос гине. Ставен. Мінус. 4 в 4. Все ж таки є боротьба. Хіт. Дані. Хіт. Алекс це все забирає. Дані. Ставен. Мінус по соло Мартінес. Мінус по Ставну. 2-3 ситуація. Сюш таке. Мінус від Сюша. Кедіан. 1-2. Треба робити хайлайт. Дійсно, постріл від Кедіана. Перший є. Далі Кедіан. Очікує конектор. Далі двері будуть відчинятись від Алекса. Алекс. Все ще чекає. Розуміє, що двері тільки-но відкриє, будуть проблеми. Бомба встановлюється. Алекс. Двері відкриваємо. І тепер треба якось реагувати. Кедіан. Кедіан не почув. Є інформація від Давіка. Кедіан. Постріл не влучає. Далі Алекс. Бомбу дефюзить. Кедіан. Кедіан. Вихід. Алекса забирає. Це все ж 12-й для героїк. Ну він, ви розумієте, він майже це зробив. Він майже це зробив, просто трошки не вистачило. Ну майже. Майже. От такое, друзі. А ми дивимось 13-й. Ми дивимось 13-й. Проходить Сьюж. Тезис. Сосол. Чекає супротивника. Вихід від Сосол. Збирає першого Ставну розміні. Алекс.
Земочкою була світлова, Алекс далі чекає супротивника, МКЕ, моло накидується. Мопос в очікування, Девіг. Чекає так само. Чекає Мартіна супротивника. І знов світлова. Мартінес все ще стоїть. Ябі. Ябі близько. Ябі відійшов. Мартінес забирає Ябі. Ну, якось героїк, знаєте, вже не такі сильні. Як до цього було. Вже воно помиляється все частіше. Алекс брає С'юша. С'юш мінус по Мартінесу. Кедін. Знаходить Алекса. Гарний мінус. Але вже на довжині Мопос. Він знає про Кедіана, він знає про бомбу. 20 секунд ставим. Не тою дорогою ти йдеш. Ой, не тою дорогою. Звісно, димочок відставна. Вийти далі. Намагається забрати Мопоса, забирає його. Але бомба встановлена не буде. І Девіг відходить. Є моло відставна, але вже є півник від Девіга. І це завершення цього раунду. 12-1. Перший для Movistar. Треба брати тактичну героїкам. Бо це не діло. Вже починають раунди віддавати. От такої. От такої. Дивимось далі. 2P250. Що це? А що це, друзі? А це вихід. Тезис перший. С'юж другий. 2P250 відіграють. С'юж третій. Як вони це роблять? Далі Кейдіан. Авік мінус по Алекс. Молиші накидаються. Гліна Ставен. Ну, мають право вбивати лише P250 та Авік. Мартінес. Вже нічого не зробиш. От такої я. Мінус від С'юша. Це 13-1. Друзі, ну це працює. Поки вони так зупаються, це працює. Та погоджуюсь. Взагалі. Ну, типу, це не рівень. Це не рівень героїв, які давали один раунд. Ну як це? Як це вони взагалі догрались до того, що вони віддають один раунд? Це жах, друзі, це жах. Але 13-1. 13-1, останній раунд. Цієї половини. І ми продовжуємо. Нічого ти не зробиш. Маємо, що маємо. Але біт, який в них біт? Просто фосий біт. І нічого сил не зробиш, друзі. Продовжуємо. Ой-ой-ой. Чую, нібито то були якісь галілі. Я навіть якось і уваги не звернув. Але відчуття, нібито були, то були галілі. Галілі на респі. Або може навіть їм... Боже, вибачте. N240. N249. Взагалі багато і дуже модифікацій. Але це вже до збройних снобів, напевно. Не суть. Але дивно зараз буде, якщо гравець з МП9 підбере оце весь цей жах і виграє раунд. Але ні. Алекс забирає Ставна. До цього можуть і не дійти. Алекс забирає С'юша. Ябі забирає Алекса. Далі грає Сусол. Є шкода. Ябі забирає ще одного. Є інформація по Сусолу. Йду далі. Ябі забирає Сусола. Мопос 1-2. Ну, друзі. Це Мопос. Ай-яй-яй. По Тезосу не залетіло. 14-1, друзі. 14-1. Це було доволі очікувано. Знаєте, 14-1 все ж таки... Я це очікував від колектива Героїк,
Я очікував, добре, я на це очікував. Хоча б 12-3, може 11-4, ну плюс-мінус щось таке, щоб... Але 14-1 – це розвал, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми Касто Донателло збирають гроші на пікап нашим хлопцям. Не забувайте про наш мерч. Ми так само перераховуємо відсоток на допомогу Збройним Силам України. А поки що пауза перед другою половиною. Ну що, друзі, ми продовжуємо дивитися Overpass від колектива Heroic та хлопців з Movistar Riders. В принципі, перша половина була розвальною. 14-1, Heroic розвалюють просто свого опонента наліво і направо, лише один віддали, і то через час, а не через смерть гравця. Але то вже не важливо, по 14-1, і це лише змогу один раз помолитися колективу Movistar, тим паче вони зараз будуть у наступі. Легко не буде. Буде нелегко, я б навіть казав. Не знаю. Блейд, звісно, він навіть не виглядає засмученим, бо всі усе розуміли. Типу, ну, що? Це Heroic, топ-2 світу. Інколи навіть топ-1, бо розвалюють всіх наліво і направо. G2 зараз теж не в формі, тому я думаю, якщо ми переграємо той фінал, то зараз можуть і Heroic перемогти. Але це не важливо. Це не важливо, важливо те, що ми бачимо 14-1. Мартінес, є шкода, по Кедіану, є хедшот навіть по Кедіану, є навіть мінус по Кедіану, друзі. Побільше. Девіг. Тезис. Під короткий вихід, нікого не бачить, оце сюрприз. Оце таємниця така була. Підходить Тезис. Нічого собі. 4 в 4 ситуація. Все ж таки.
Ябі. Ставен. Перший мінус є. Далі гине Ставен. Алекс, гарний мінус. Ябі. Забирає першого. З другим не пішло. Лише в спині був гравець. Мопус. Під банк вихід. Готується забрати Тезоса. Мопус проти Тезоса. Тезос не вийшло. Плюс. Далі. Ну, проти усіх не вийшло. 14-2. Я, до речі, казав, що я очікую 16-2. Поки що до цього може дійти. 200%, друзі, на депозит за кодом MC. Не забувайте. Не забувайте про це. Дійсно, ChichiBet пропонує, ну, може, найкращий. Найкращий взагалі відсоток на депозит. Та й, друзі, банер в опції трансляції. Швиденько переходьте і користуйтеся пропозицією ChichiBet. Опус. Молон накидує, Кейден так само очікує супротивника, є світлова, Кейден відійшов, вихід, Ябі мінус по девігу, 4 в 4, Ябі відходить. С'юж. Очікує. Мопос, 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 не вийшло. Далі Ставен проти Мопоза, важко буде, але не робить мінус, Мопос гарний фраг поставну. Після цього Ябі, Кедіан. Пав 4. Бомба встановлюється. Ну все, мій предикт не залетів. Виходить, що? Ще один для Movistar? А може це як то? Як Віталіті та Ліквід. Не Катовіце. Може це... Найкращий комбек в історії взагалі колективу Movistar Rider. А може і ні. Може лише декілька помилок і з цим завершимо. Бомба вибухнула. Раунд збирають Movistar. Ще й Кедіана знаходять на останок. Що ти будеш робити? Звісно, ситуація неприємна для хлопців з колектива Героїк. Але нічого не зробиш. Розкидка. Мартінес, Мопос, ой-ой-ой, ледь не зловив, але вийшлося. Далі вихід, Мопос з мінус 2, але Тезос все ж таки опонента добиває. 3 в 4, Кедіан. Так, готується підсадочка. Кедіан відійшов, Тезос від нього не спрацював. Підсадочка, Тезос. Чотири в два. І Ставен. Готується приймати. Сосол. Сосол робить мінус по Тезису. Ставен збре Галіль. І відбігає. Ну, якщо серйозно, то краще все ж таки забрати Галіль, аніж піти просто померти, навіть якщо в наступному раунді не знадобиться. Але в мене щось таке відчуття, що він може знадобитися. Все ж таки, з економічної точки зору, це вигідно. Ну і Ставен. Це ще стоїть, нікуди не лізе, зайвих рухів не робить. Це все ж таки 14-4, друзі. Нагадую, перша мапа закінчилась з рахунком 16-4, 19-й раунд, Ставен розкидка, Молоє, Демочок від Девіга. Є знов світлова, Кедіан проходить далі.
на плейграунді вже. Девіг. Є флешка, але Кедін забирає першого. Далі Алексу розміняли 3 HP. Просто 3 HP. Трошки не пішло. Тезис. Сетапить димочок під монстр. Мопос. Алекс. Розкидує. Є світлова. Ставен. Ставен проти мопоза. Є контакт. Забирає супротивника ставен. І ще одного. Ой-ой. Тезас програє соло, але шкоди нанесено вже вдосталь, щоб збирати з першого чи єдиного пострілу. Ябі. Проходить під довжину. Намагається знайти супротивника Ябі. Ставен. Те саме, С'юж. С'юж чекає. С'юж забирає червоного. Трошки менш червоного, такого помаранчевого теж добуває. 15-4, за крок до перемоги у нас колектив Героїк. От такої. 15-4. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Можливо, останній раунд дивимось ми з вами. Можливо, останній. Дійсно, вихід від Кедіана. Майже забрав опонента, але трохи не пішло в нього. Ябі на підтусканні підловив сосол. Є простріл від Ставна. Ну і Ставн. Готується так само. С'юш. Чекує опонента. Ставн відійшов. Нікого не знайшов Ставен, але стрибочок непоганий. 22 на 9, до речі, Ставна. Гарна статистика, ліпша. Ліпша в команді. Кедіан. Забирає Алекса. Далі проти Девіга не вийшло. Якось Кедіан, ну, зайвого. Трошечки дав. Тезис. Пленті. Не побачив довжину. Але не побачив вихід по точку А. То йдуть гравці на довжину. Тезис чудово розуміє, але мопос... Знов 3 HP! Ну що це за... 3 HP завжди. Це 15-5. Вже герої йдуть на сейв. От такое. Бомба встановлена, це сейв. Це сейв очевидь. Нічого вже не зробиш. Авон. Перевіряю, щоб ніхто з зайвий час не зайшов. Ну і все ж таки стоїть. Але 15-5. Ми Star Riders. Якби починали в наступі, до речі, може в них би вийшло трошечки цікавіше. Це що вийшло. Але ми бачимо ні. Але ми бачимо ні, це все ж таки 15-5. І, друзі... Все ще тактично, до речі, перший від героїк. Ну, це маленька перемога для Movistar. Все ж таки вимусили. Змусили, навіть, я б сказав, взяти тактично героїків. Молодці, звісно, молодці. Але саунд непоганий, друзі. Саунд непоганий, все ж таки. Все ще not bad. П'ятнадцять
15-5. Раунд 21. Можливо, останній. Є дігл в Тезоса, інші з девайсами плюс-мінус нормальними. АК-47 або М. Ставен, а є накидує. Тезос в коннекторі. Я так само димочок від нього. Трошки відійшов. Мопо з позиції під монстром. Далі чекає свій момент, хай накидується. Ходить Мопос, Ябі. Так само в позиції. Ябі далі йде, Мопоса не забирає Ябі, ну що таке? Ябі, в чому проблема? Побачив тези супротивника. Ну але, що за стрибки, друзі, герої, якщо розслабились? Чи хочеться там, не знаю, 16-11 зіграти? Ви дивіться, ви можете ще й загратися. Тезис дійсно якісь зайві рухи, зайві мови. Я б зрозуміло, там трошки не полетіло. Трошки не пішло, але... Ситуація дуже неприємна. Алекс, 10 HP, знов на low HP відходить Алекс. Вже 2А. Один підтягується спину, це Ставен. Кедян. Той світлову. Ставен проходить далі. Проходить далі Ставен. Тільки на спробуй. Тільки на спробуй відтиснути shift. Забирає першого Ставен. Далі. Знаходить, не знаходить другого Ставен. Далі підсадочка. Під точку А це перетягнення на точку Б. Це треба було очікувати. Кедян. Підходить, злізає. Інформації немає. 9-8 секунд. Це точка Б. О, герой-героїк. А, вони не встигли. А як так вийшло? Оце... Окей. Немає слів, друзі. Немає слів. Це, звісно, кумедна ситуація. Вони просто не встигли встановити бомбу. Перетягнулися на порожній плент. А чи треба було? Вони все ж таки були 4-2. То може треба було до...